Итак, Евгений Тарасов, 15 минут про аллергию. Не болейте. Доброго дня. Я розповім вам про аллергію. В широкому розумінні аллергія – це неадекватна реакція імунної системи на будь-які подрази. Давайте спробуємо розібратися, як це працює. Це і алергія. Тому визначення. Алергія є частковим випадком гіперсенсибілізації. Гіперсенсибілізація – це реакція організму на будь-який алерген, це якийсь білок, яка в нормі не виникає. Сьогодні ми будемо говорити, власне, про атопію. Атопія – це також частковий випадок алергії, до якого мається генетична схильність. Вона може бути індивідуальною або сімейною. Які є фактори розвитку алергії? Це навколишнє середовище і генетична схильність. Щодо навколишнього середовища, якщо ви ніколи не контактували з якимось алергеном, то очевидно, що ви не зможете мати на нього алергію. Наприклад, якщо ви ніколи в житті не їли омарів, то ні в якому разі ви не перетворитесь на величезний червоний шар, якщо ви скуштуєте його вперше. От тут на слайді показано найбільш часто реєструємі алергени, харчові алергени в різних країнах. Вони різняться, тому що харчові звички представників різних націй відрізняються, і відповідно частота контактів з різними алергенами також відрізняється. І також існує, як вже згадувалось, генетична схильність. Так, якщо у когось із ваших батьків є якісь прояви алергії, то із вірогідністю до 40% у вас також буде алергія. Якщо обоє з ваших батьків мають алергію, то є 80% того, що ви станете алергіком. Але зрозуміло, що це не обов'язково, і навіть якщо ваші батьки мають алергію, вам може пощастити, і у вас її не буде. Давайте розберемося, що може з собою уявляти алерген. Існує декілька груп алергенів. Це домашні алергени, тобто те, що ви контактуєте постійно і всередині дому. Це, наприклад, пил. Пил є досить алергогенним, і він має в своєму складі багато алергенів, про які ми поговоримо пізніше. Також це зовнішні алергени. До них належать пилок рослин, дерев, а також епітелій тварин. Також це харчові алергени, це будь-які продукти, чи то рослинного, чи то тваринного походження, які ми вживаємо. Також це інсектні алергени, це в основному отрути комах, а також складові їх екзоскелету, наприклад, хітин. І останній варіант – це медикаменти. Велика кількість медикаментів є органічного походження, наприклад, антибіотики, які синтезуються мікроорганізмами, вони є білками, а значить вони можуть потенційно викликати алергію, що вони і роблять. А наші дослідження показують, що найбільш часто із зовнішніх алергенів, домашніх алергенів, які детектуються в Одеському регіоні, є альтернарія альтерната. Це цвіловий гриб, який є тою частиною цвілля, яка буває у дуже вологих приміщеннях в кутках. І також це кліщі домашнього пилу, Acarus siro та Dermatophagoid teranissimus. Серед зовнішніх алергенів пилок амброзії, полину та культивованого жита викликає найбільшу кількість алергічних реакцій серед жителів Одеського регіону. FDA, це американська організація контролю їжі та препаратів, виділила 8 харчових продуктів, які є найбільш часто алергогенними. До них належить молоко, морепродукти, риба, жито, соя, яйця, арахіс та ліщина. Давайте розберемося, що відбувається в організмі, коли ми контактуємо з алергенами. Коли ви вперше з'їдаєте, наприклад, арахіс, і якщо ви схильні до алергії до арахісу, у вас може виникнути перший імунологічний етап. Тобто імунокомпетентні клітини, частини імунної системи, вважають, що білки арахісу – це деякі контагії, які можуть зашкодити вам і починають атакувати її, виробляти через цілий ланцюг клітин імунної системи антитіла, специфічні імуноглобуліни і саме до арахісу. І ці імуноглобуліни залишаються в організмі, і вони осідають, прилипають до нейтрофілів або до тучних клітин. Це такі солдати імунної системи, які атакують бактерії, віруси, все, що вони бачать, що може зашкодити організму. Коли якогось наступного разу, не обов'язково другого, ви з'їдаєте той самий арахіс, у вас може виникнути алергія, яка буде клінічно проявлятися. Білки арахісу, алергени, оці зірочки, будуть зв'язуватися з антитілами, і це буде викликати дегрануляцію або викид медіаторів запалення із
руйнування нейтрофілів або тучних клітин і викиду медіаторів запалення в кровоток. Які найбільш активні медіатори запалення в алергійних реакціях – це гістамін, серотонін та похідні арахнідонові кислоти, такі як, наприклад, лейкотрієн. В загальному вони підвищують проникність кровоносних судин, розширюють їх, а також впливають на секрецію сльозових оболонок. Давайте подивимося, до чого вони можуть призводити. Трьома основними варіантами клінічного перебігу алергії є бронхіальна астма, полінози та алергодерматози. Тут дуже погано видно. Вони складають алергійний трикутник. Всі три вони взаємозв'язані, вони індукують один одного, і якщо у вас є якийсь із цих проявів, то рано чи пізно у вас може з'явитися інший, або можуть вони додатися, і у вас буде все більше і більше проявів алергії. І також тут вказані медикаментозна та харчова алергія, клініка, яких може відрізнятися від вище наведених, і анафілактичний шок. Ми поговоримо про нього пізніше, але це один із найгірших варіантів перебігу алергії, він може бути фатальним. Наступний слайд. Що відбувається в бронхах, якщо ми будемо говорити про бронхіальну астму? На цьому рисунку ви бачите нормальну стінку бронха. Кожен шар не запалений і досить вузький. Тут, коли відбулася власне імунологічна частина і патологічна частина алергічної реакції, виділись медіатори запалення, і судини розширились, збільшилась їх проникність, і частина рідкого складу крові вийшла на навколишні тканини, що призвело до запалення і набріку. І просвіт бронха, він зменшився. Окрім того, такі медіатори запалення, як лейкотрієни, наприклад, вони збільшили інтенсивність секреції слизу в просвіт бронха. І в сумі збільшення кількості слизу і зменшення просвіту погіршило провідність бронхіального дерева для повітря, власне, і пацієнт відчуває нестачу дихання. Це призводить до проявів, власне, клінічних. Наступний варіант – це ринокон'юктивіт. Коли ви починаєте дуже сильно чхати, у вас починає текти з носа, ваші очі починають виглядати надзвичайно червоними, у вас постійно капають сльози, і ви думаєте, що найгірше, що може бути, це дерева або рослини, які цвітуть. В принципі, патогенез цього процесу аналогічний, тому що сльозові оболонки знаходяться точно такі самі судини, як в бронхіальному дереві. Вони розширюються, проникність збільшується, і велика кількість рідини виходить в навколишні тканини навколо судин. Вони набрякають, і відповідно ми бачимо от такого дуже невеселого чоловіка. Наступний варіант – це кропив'янка або екзема. Досить часто вона спостерігається, ви всі могли її бачити. Це шкірний прояв, він характеризується почервонінням, свербіжем та влученням шкіри. Він може бути проявом як і, наприклад, респіраторної алергії, так і контактної. Коли, наприклад, у вас є алергія до якогось металу, наприклад, і на місці, де була каблучка або якийсь кулон, залишаються прояви кропив'янки або екземи. І також тут є патологічний ланцюг, він свербить. Як всі люди, ми його чухаємо. Чим більше ми його чухаємо, тим більше ми збільшуємо запалення. І це запалення, збільшене запалення, призводить до того, що воно починається свербити все більше і більше. Тому в один момент потрібно взяти себе в руки і припинити це. Набряк квінки, дуже естетичне зображення, є частковим проявом кропив'янки і відрізняється тим, що кількість шарів, які набрякають, збільшується. І також тут підшкірна клітковина також бере участь в цьому процесі. Він небезпечний не тільки з боку естетизму, але й тим, що може виникнути обструкція дихальних шляхів. Анафілаксія – це тяжка генералізована алергічна реакція, яка загрожує життю і, відповідно, може бути фатальною. Проблема в тому, що ми не знаємо, коли вона виникне. Алергія не є дозозалежною. Тобто ви можете з'їсти відро арахісу, і у вас стане ця алергічна реакція, а ви можете з'їсти печиво, у якому були залишки арахісу, і у вас також може статися алергічна реакція. Тому і в анафілаксії симптоми виникають майже одразу, через декілька хвилин. Якщо вони знаходилися, ви ж не постійно знаходитесь в стаціонарі, де вам зможуть надати допомогу. Тому дуже важливо знати, що якщо ви схильні до алергії, наприклад, у вашому сімейному анамнезі це є, або у вас вже були якісь прояви алергії, навіть це була анафілаксія, ви маєте мати при собою адреналін в ідеальному варіанті. Існують епіпени, це шприци-тюбики одноразового використання із епінефрином, тобто очищеним адреналіном. Ви можете його придбати, його можна замовити в українських аптеках.
І, в принципі, він може врятувати вам життя. Якщо ви, знаючи, побачивши настання анафілаксії, ви можете його собі ін'єктувати. І після це не дасть статися шок. Тому що при анафілаксії відбувається масовий викид медіаторів запалення в кровоносне русло. І це призводить до розширення судин. В розширених, якщо судини розширяються, системний артеріальний тиск падає. Тому що якщо ми в закритій системі збільшимо об'єм, то тиск там впаде. Це фізика якогось там 8 класу чи 9. Адреналін не дає цьому статися, тому що він звужує судини, і відповідно тиск не падає. Якщо тиск падає в організмі, то відбувається недостатнє кровоснабжання мозку та серця, і це призводить до власне летального інфаркту. Які взагалі є варіанти терапії алергії? По-перше, це елімінація алергену. Якщо ви не контактуєте з тим, що викликає у вас алергічну реакцію, ви не будете мати власне алергічні реакції. Якщо ми говоримо про харчову алергію, це досить просто. Ви просто не їсте те, що призводить до таких от наслідків. Якщо ми говоримо, наприклад, про домашні алергени, пил, вам доведеться прибирати. Ну, комусь там медикаментозна терапія існує, наприклад, антигістамінні препарати, але вони не лікують алергію. Вони лише прибирають симптоми. І на сьогодні існує варіант лікування імунотерапії. Лікування алергії – це імунотерапія. АСІД та ЕСІД. АСІД – це, так би мовити, вакцинація від алергії. Тому що ми досить довгий час привчаємо імунну систему до того, що якийсь продукт, він не є алергеном. І ми індукуємо от переключення синтезу із імуноглобулінів І, про які ми згадували, які беруть участь в патологічному процесі, на інші класи імуноглобулінів, на імуноглобуліни G4. І таким чином ми не будемо мати клінічних проявів. Також існує ЕСІД, ця терапія направлена на елімінацію тих самих імуноглобулінів І. І таким чином ми також не будемо мати клінічних проявів. Ефективність імунотерапії дуже висока. От, ми також займаємося підвищенням специфічності і якості терапії СІ. І в заключення я хочу сказати, що хоч і існує алергія на латекс, проте, о слава Богам безпероста, існують і презервативи, які роблять не з латексу. Тому використовуйте захищений секс. Дякую. Так, я вас зрозумів. Існує два варіанти алергенів. Це, власне, білкові великі молекули, які самі по собі можуть викликати алергію, тобто імунна система їх розпізнає. А існує група так званих гаптенів. Це молекули, які занадто малі для того, щоб бути розпізнаними імунокомпетентними клітинами. Тому вони зв'язуються з білками організму людини і вже потім викликають реакцію. До них належить велика кількість лікарських засобів і також інші хімічні речовини низькомолекулярні. Так, будь ласка. Так, у мене така інформація, що у чоловіка, який знаходиться під наркозом, не проявляються алергічні реакції. Тобто, імеється в виду не алергія на препарати, які визивають наркоз, а іменно, грубо говоря, якщо чоловік знаходиться під наркозом, у нього сильна алергія на кошик, якщо на нього напустить кошик, то так би нічого не буде. Я думаю, що операційна сестра не дасть вам пустити котів в операційну, але я вас розумію, під час наркозу анестезіолог контролює, і, в принципі, суть наркозу в тому, щоб контролювати гомеостаз організму. І він направлений на те, щоб не дати розширитись занадто судно, щоб тиск занадто не упав. І сам наркоз, він є цим протективним засобом, який не дає статися алергії. Так, будь ласка. Хотел спросить по поводу аллергии на шоколад. Слышал такое мнение, что у людей при аллергии на шоколад, прежде всего, аллергия на остатки насекомых, вот, хитин,
которые в шоколаде. То есть, если, допустим, мы покупаем дорогой швейцарский шоколад, то на него аллергии не будет. Если дешевый, то вот как раз и будет проявление. Это миф или это действительно? Честно, я хочу верити, що в шоколаді немає залишків там комах, всяких мишей, які борються там, може так волосся. Ідея в тому, що імунній системі однаково, що ви з'їли. Чи це буде там плітка швейцарського шоколаду, чи буде це наш президентський шоколад, наприклад. Імунна система розпізнає молекули. Якщо у вас алергія, власне, на шоколад, то вона виникне в будь-якому випадку, який би це виробник не був. Але якщо у вас алергія на тарганіт, то вона виникне тільки на той шоколад, в якому є тарганіт. Якось так. Так, будь ласка. Дякую, я зрозумів. По-перше, амброзія – це карантинна рослина. І в досить цивілізованих суспільствах вона має винищуватися. І вона не має бути бур'яном, який росте у нас всюди. Амброзія є дуже алергенною, ми займаємося цією проблемою також. І ми не знаємо, взагалі, коли виникне алергія. Тобто це може бути одразу після народження, наприклад, або може це бути в більш зрілому віці. І чому вона виникла в кожному конкретному випадку, важко сказати. Можливо, був якийсь фактор, який спричинив це. А можливо, просто так сталося. Цікава відповідь. Так, будь ласка. Я вас зрозумів. Дивіться, якщо ми будемо розглядати це в контексті харчової алергії, наприклад, існує істинна алергія, коли вона опосередкована імуноглобулінами, як ми вже згадали. Існує також різні варіанти, наприклад, є продукти, які по своїй суті вивільняють гістамін. Наприклад, червоне вино, шоколад, кава. Коли вивільняється гістамін, ми будемо мати клінічні прояви алергії, тому що ці всі прояви, вони через гістамін відбуваються. Також це може бути, наприклад, ферментопатія. Якщо у вас в організмі людини немає якогось ферменту або недостатньо якогось ферменту, який потрібен для перетравлення молока, наприклад, ми будемо також мати клінічні прояви, які можуть бути схожими до прояву алергії. Якщо ми говоримо, якщо ви вважаєте, що у вас є алергія, наприклад, ви йдете до алерголога, до імунолога або до звичайного терапевта, і він починає вас діагностувати. Не всі варіанти непереносимості продукту будуть алергіями. От, наприклад, уявіть цей екран. Ось цей маленький шматочок – це істинна алергія, яка опосередкована імуноглобулінами. Решта поля, ми не знаємо, чому вона стається, і причини ми її не маємо. Ми можемо точно визначити, що це не реагінова алергія, бо тут. Інше ми просто лікуємо симптоматично. Я сподіваюся, що в подальшому ми зможемо відкрити більше частин екрану і знати, що робити далі. А, і ще таке, що по уроку Значить, дивіться, алергеном є білок. Якщо ви якось обробляєте білок, наприклад, термічною обробкою, він буде змінюватися. І епітоп – це частина молекули, до якої, власне, виробляється антитіла, яка розпізнає, як відбиток пальця алергена. Вона може змінюватися в процесі обробки. Наприклад, алергени вареного м'яса і сирого м'яса відрізняються, тому що білок, алерген, він змінився. Я вже не буду, але є це проблема фермінації. Тобто у суспільства, де немає таких хімічних речовин, таких хімічних речовин, там речі, там немає алергії. Чи це дійсно так, і насправді ще більше, там є
Я вас зрозумів. Взагалі, походження алергії є досить темним полем для нас. Існує декілька теорій розвитку алергії. Є так звана теорія старих друзів, також ще гігієнічна теорія. Та позиція, яку сказали ви, це гігієнічна теорія, яка заключається в тому, що раніше імунна система, коли ми жили в менш комфортних умовах, вона мала, ми контактували з більшою кількістю мікроорганізмів. І таким чином ми тренували нашу імунну систему до того, що потрібно атакувати тих, а не інших. Це згідно гігієнічної теорії, зараз ми не контактуємо з такою великою кількістю патогенів. І відповідно, наша імунна система не досить навчена для того, щоб точно розрізняти, що є потенційно небезпечним, а що є не потенційно небезпечним. Інша теорія – це теорія старих друзів, яка говорить про те, що раніше ми жили разом в симбіозі з бактеріями, які якимось чином впливали на нашу імунну систему і модифікували її роботу, не давали розвиватися таким неадекватним реакціям. Зараз, за якихось причин, ми перестали контактувати з цими організмами, з якими ми досить довгий час розвивалися. І це призводить до того, що наша імунна система трохи не знає, що робити. І атакує не те, що потрібно. Як думаєш? Так, будь ласка. В процессе лекции говорили, что сама аллергия у человека развивается как бы в одностороннем порядке, в сторону патологии. А есть обстоятельства, которые она может как бы исчезнуть сама? Я думаю, що були зареєстровані випадки, але я точно вам не скажу. Якщо це була істинна алергія, до якої виробились імуноглобуліни, то вона може. Я навіть не скажу, що вона може змінити. Якщо це був якийсь інший варіант, в кожному конкретному випадку це може якось змінитися. Є такий концепт на цю тему є? Якщо він є, то я з ним не знайомий. Я думаю, що це було одне останнє питання, і ми закінчуємо, тому що вже дуже пізно, ми підійдемо. Алергія була, скільки є людина, скільки є алергія. Імунна система була і є однаково завжди. Як нозологічна одиниця, і коли вона стала зареєструватися в діагнозі, я вам не скажу. В принципі, це вже була класифікація хвороб, так і з'явилася діагноз алергія. Але клінічні прояви фіксували завжди, і, по-моєму, навіть у Гіппократа є згадування про клінічну картину, яка аналогічна із тим, яку ми маємо зараз, розуміємо під діагнозом алергія зараз. Дякую. Я відповідаю. Я дуже вдячний. Я хочу, Боже, скільки було класних питань, адекватних питань. Я роздам аж 3 блокноти. Кому ж їх роздам? Я хочу дати блокнот за питання, на яке я не зміг нормально відповісти. Я хочу дати блокнот за останнє питання. І я думаю, що я дам питання за анестезію. За наркоз. Дуже вам так блокноти треба. Я хочу дякувати.